Вітаю. На початку цього відео, так, перш ніж розповісти про маленьку, але чимало важливу деталь БМП, хочу наголосити, що якраз вона є чудовим прикладом того, що немає якогось такого одного святого грааля, якоїсь такої універсальної таємниці дії, яку там хтось приховує, і яку, коли ти дізнаєшся, так, якщо ти там мехвод машини, то ти її будеш там, зробиш раз і все, і ти будеш в шоколаді, все у тебе буде чудово, машина буде як швейцарський годинник. Ні. Це щоденна рутинна робота, старанна, яка складається з купи маленьких деталей, кожна з яких легко і суттєво вплине на тривалість і якість життя твого екіпажу, твоїх побратимів і так само твоїх йобаних ворогів. Тому маєте на увазі, хлопці, постійна праця, постійне вивчення, спілкування, дослідження і аналіз того, що є, і море маленьких деталей, до яких треба бути уважним. І зараз мова піде про одну з них. Багатного вечора. Отже, із серії насамперед для мехводів, так, і інших членів екіпажу БМП. Один із порнографічних елементів, які я на моїй практиці зустрічаю систематично. Це отакий стан речей. Все в силовому відділенні засрано, закіпчено, суха кіптява, все чорне. Все чорне. Я знаю, є підрозділи, в яких за такий стан речей з мехводів знімають бойові. Не знаю, чи практикується це у вашому підрозділі, але я подібні картини зустрічаю регулярно. І це є прямим безпосереднім наслідком нехтування насамперед мехводами одним дуже простим правилом. Все дуже просто. Оце у нас гайки бугелів випуску. Оце у нас бугелі випуску. Вон там вони знаходяться, так? Вон. Один. Вон. Другий. Він взагалі відвалився. Якщо бачите, так? Нижній бугель є, болти є, верхньої частини немає. Що це означає? Бугелі у нас забезпечують ущільнення випускних каналів, патрубків, з'єднань. Відповідно, там стоїть мідна шайба ущільнення. Хто на сьогоднішній день з тих, кого я ремонтую, собі там це дозволяє, так? Я віддаю придбані власним коштом, люди мені компенсують витрати. Коли з різних причин люди їздять на вживаних, випалюються мідні прокладки, повертаються, вони більш-менш ущільнюють. Але у будь-якому випадку, ось це з'єднання, бугелі конкретно, це одне з найперших, якщо не найперше, в машині, що відкручується. І оці отвори тут для того, щоб бути зав'язаними. Там пара гайок, яка має бути між собою зв'язана. Залишу це відео, як є, щоб не показувати потім, так, окремо, не монтувати там через декілька днів, як воно має бути зав'язано, бо зараз у мене прикладу немає. Але шплінтування дротом ведеться за схемою навхрест, тобто вісімка. От у вас одна гайка, от інша. Шплінтування, коли у вас робить дротик коло, це неправильно. Дріт має йти по діагоналі раз, по діагоналі два. Все. І, відповідно, забезпечувати момент, який не даватиме відкручуватися гайці. Просто її не пускатиме відкручуватися. Так? Значить,
про що я кажу? І ці гайки мають бути максимально затягнуті, ну, в розумних, адекватних рамках. Не треба там зривати різьбу і лопати жили на лобі у прагненні затягнути. Просто нормально затягується і зав'язується. Інакше вони одні з найперших в машині, які відкручуються. Навіть якщо вони не відкручуються повністю, а тільки послабляються, у вас вже буде застраний силовий блок. І що означає застраний силовий блок? Він означає, що по-бойовому ви їздити фактично не зможете. Бо щойно ви закриєте кришку люка, ви просто задихнетеся. Бо це все, що тут осідає, це все те, чим будете дихати ви і ваш екіпаж. Я невдовзі зроблю розлоге відео, присвячене конкретно цим бугелям, яке буде адресовано більше ремонтникам. Нюанси встановлення, деталі, підводні камені, тому що ну, це така невеличка частина машини, з якою можна пролюбитися півдня. І я знаю ремонтників, скажімо так, аматорів, які взагалі не беруться їх встановлювати, кажуть, ну хай встановить хтось інший, бо ну, у мене це не виходить. Мені, звісно, таке сумно чути, але такі люди є. Значить, невдовзі я зніму розлоге відео з усіма лайфхаками по встановленню бугелів, бо демонтаж їхній, ну що там демонтувати, відкрутив гайки, зняв, вони розсипалися. Покажу нюанси монтажу. А поки що, коли ти мехвод, старший механік, я не знаю, там технік буде, замкнутий, хто завгодно, і у тебе в підпорядкуванні є там від однієї більше машин на шасі БМП, будь адекватною людиною, піди просто зараз, або там зранку, якщо ти це дивишся, щойно зможеш, перевір зав'язування цих гайок. Затягування і зав'язування. Бо вони мають бути обов'язково зав'язані. Так, в принципі, більшість з'єднань в цій машині передбачає шплінтування дротом, але у той час, як переважна більшість всіх інших з'єднань спокійно обходиться і без того, і їздить ніби благополучно. Хоча я особисто шплінтую все, що можу зашплінтувати, але це конкретно має бути в обов'язковому порядку зашплінтовано. Бо вони систематично розв'язуються, систематично розвалюються, і систематично я особисто споглядаю отаку порнографію. Будьте тверезими, любіть свої машини, любіть себе, поважайте себе, піклуйтеся. І підіть і перевірте свої машини за першої нагоди. Дотягніть бугелі і зав'яжіть. Слава нації! Оце відповідного виду від мехвода, так? Такого плану порнографічних явищ. Ось воно все летить, в даному випадку воно ще й мокре, але мова не про викидання масла. Тут у нас традиційно не підключений повітряхід. Звісно, я прагнутиму його підключити як слід, але оце все чорне, брудне, страшне, сумне і невеселе. Повністю засратий силовий блок. Це все саме через ці чудові бугелі.